Омріяний синочок Дмитрик став справжнім сенсом життя для своїх батьків, стискаючи ці маленькі пальчики, тато і подумати не міг, що це щастя незабаром обірветься. І любі долоньки ставатимуть все менш рухомими. Батьки до останнього сподівалися, що це жахлива помилка, проте тонус у м'язах дитини продовжував зникати, і сумнівів вже не лишилось. Їх вражає спінальна м'язова атрофія першого ступеню. Ще трохи, і малюк не зможе рухатися, ковтати і навіть дихати самостійно. Побороти рідкісне генетичне захворювання здатна лише одна вакцина астрономічної вартості 2 мільйони 300 тисяч доларів. Молоді батьки у відчаї їм лишається тільки сподіватися на нашу небайдужість. Допоможімо Дмитрику вижити.